Це надзвичайно складне, суспільно-політичне питання, я б його назвав. Да, можна сказати, що земля це просто товар. Не буде коректно так сказати. Це, це при тому, що я, в принципі, ринковик. Я виступаю за ринок землі. І це моя послідовна позиція протягом 15 років. Тільки диявол завжди в деталях. В чому специфіка землі? Я не назву це товаром, це актив. Це загальнонаціональний актив. Угу. Невідновлюваний актив. Ти можеш мати більше землі, ніж ти її маєш. На превеликий жаль, ти можеш її мати тільки менше внаслідок російської військової агресії по відношенню до України. Це факт, який відбувся вже. Тепер давайте от продискутуємо про ці деталі. Угу. Номер один: обмеження права власності на землю в одні руки. Про це вже говорилося сто разів, і цю дискусію треба припинити і поставити мінімальний обсяг землі в одні руки. Для цього необхідно, щоб вони знайшли консенсус з фермерами. Тому що якщо вони знищать фермерів, от фермерське господарство на селі, ну вони так само, по-перше, вони знищать. Це ж також уже фермерство не економічна категорія. І воно ніколи не було економічною категорією для України. Фермерство це було частиною української душі, тому сталінський режим. Боровся з селом в Україні, тому що там була справжня Україна. Вона сьогодні, можливо, дещо інша, але вона там живе. Тому вони повинні прийти до цього питання чітко, консенсусно з тими людьми, які працюють на землі. Це номер один. Номер два, це мінімальна ціна. Хто може забезпечити мінімальну ціну? Я вам скажу, що я публічно, як прем'єр-міністр, звертався до уряду парламенту. Я казав, давайте спробуємо взагалі зрозуміти, яка мінімальна ціна на землю. Давайте продамо 10% від загального обсягу державних земель. на публічному прозорому акціоні з зобов'язаннями, щоб ця земля оброблялась виключно для сільськогосподарського призначення. Ми б тоді побачили реальну вартість. Ну тоді мені не дали це можливості зробити. А сьогодні зовсім інша глобальна кон'юнктура. Сьогодні ви не побачите реальної ціни на землю. Тобто, хто може визначити реальну ціну на землю? Я дивився досвід. Там в, в у Чехів, здається, це був досвід. Державний агент, який купує і продає землю, і він визначає мінімальну ціну. Третє це цільовий характер використання землі. Якщо ви купили землю, ви повинні її обробляти, і ми повинні отримувати врожай. Якщо ви це не робите, ваша земля повинна бути повернена назад, і держава її має право примусово викупити.